Любов Бугайова, ментор всеукраїнського проєкту «Відкривай Україну» з Миколаївської школи. У вільний час читає книжки, любить вишивати хрестиком, бісером і стрічками. А ще любить подорожувати і мріє побувати у всіх куточках світу. Педагогічне кредо – навчаючи учись, навчаючи твори, у процесі творчості навчай. Життєве кредо – людина відзеркалюється у своїх вчинках. Хочеш зробити добру справу – не стримуйся. Оксана Ухаль – учениця 10 класу, капітан команди «Золоті панди». Розумна, творча, відповідальна, цілеспрямована, активна, має гарне почуття гумору. Багато читає та грає на гітарі. Отже, доброго ранку. Вітаємо вас. Доброго ранку. Як у вас настрій, як справи? Чи схожий на погоду, яка зараз за вікном? Чудовий настрій, погода чудова. Але ж було туману зранку, коли ми йшли. Чи вже туману сонечко, немає? Вже сонечко. Я пропустив сьогодні зранку сонечко. Ну, ти знаєш, з нашою роботою насправді таке буває. Але сьогодні не про це. Ми знаємо, що ви берете участь у такому всеукраїнському проєкті, який має назву «Відкривай Україну». Пропонуємо познайомити наших глядачів та слухачів, що це за проєкт. Цей проєкт має гейміфіковану платформу. В цьому проєкті беруть учні з 7 по 11 клас. І цей проєкт створений для того, щоб діти змогли реалізувати свої мрії, втілити їх в життя і знайшли нові способи втілювати свої задуми. Гейміфікована платформа – це тобто у формі гри, наскільки я розумію, так? Так. Нещодавно відкрилася ця платформа саме гри. Ми на цій платформі створюємо власну школу, за допомогою якої в нашому місті, в віртуальному місті, розширюється інфраструктура, з'являються якісь нові місця. Ну, от. І там, де немає собак? Ну, про собак там нічого не було сказано. Розкажіть, наскільки я розумію, там є якісь певні завдання, так, які команда має виконувати. Команда складається декілька етапів. З учнів різних класів. Так. Вірно, так? Капітан команди, вам так. Слово. Ну, завдання надходять майже кожного тижня. Зараз у нас була трохи невеличка перерва, тому що потрібно було підготовити відео та завершити наш саме проєкт. Відео ми надіслали у понеділок, можна його подивитися на YouTube-каналі, там «Золоті панди». Що за відео? А у відео ми мали презентувати нашу роботу, тобто те, що ми прибирали, зробили власні смітники. Та ось що ми малювали на понтоні. До цього ми ще пізніше обов'язково повернемося. Мені цікаво, з чого ви зробили власні смітники. Ну, ми думали багато дуже, з чого би можна було їх зробити. І насправді Це ж має бути екологічно чистим, я так розумію. Ну, екологічно. Ми задумували з того, що вже використовували, і ми зробили їх із шин. Вони не дуже екологічно чисті, але якщо б вони лежали ось там, де їх всі скидають, то в користі вони ніякої такої не приносили, а так люди в них хоч викидують сміття. І коли ми це поставили, людям дуже подобалося. Ми з подругою, з Каріною, розмальовували їх, у нас головний художник. І люди підходили, їм подобалося, казали, які ми молодці, правильно, що робимо це, що це насправді потрібно, тому що от парк цей був майже без, ну він і був без смітників, там просто люди виходили і не було куди кидати. Але добре, пізніше з цих шин необхідно ж це сміття, його потрібно кудись викидати. Чи ви зробили спеціально, мабуть, дно, чи як це зробити? Ми вставили туди сміттєві мішки, і адміністрація Інгульського району запевнила нас те, що будуть вивозити це сміття. Ви вже це встигли перевірити? Ми перевіряли, дивилися, сміття вивозять. Ми приходили після цього ще домальовувати. Отже, це було одне із завдань, так, які потрібно було зробити. Ні, це була, от нам сказали зробити те, що ми можемо покращити наше місце. І ага. Це була наша ідея. Ну, у різних міст, там шкіл, різні задумки, що вони хочуть зробити, деякі якийсь клуб ігровий роблять в місті або ще щось. У нас було саме таке, тому що проблема з сміттям, вона дуже важлива. Миколаїві, у нас тим паче останнім часом у нас ця проблема широко обговорюється. Ось якраз наші зараз телеглядачі мають змогу побачити понтон, так, який був розмальований командою «Золоті панди».
Ну, наші так. слухачі пізніше обов'язково зазирнуть на сторінку телеканалу Миколаїв у Фейсбуці і побачать так само, що там стало. І я думаю, якщо вони ще зазирнуть на сторінку пані Ганни Ганджул, то вони побачать, що було і як до цього вандали там трішки все зіпсували. А ось школярі якраз тут все ну, робили так, щоб нарешті ну, був якийсь, скажімо так, презентабельний вигляд креативного простору. Тим паче простір знаходиться у самому центрі міста, і мені здається, ну якось дуже-дуже негарно, коли ось таке от місце в центрі нашого міста знаходиться у занедбаному стані. Але все ж таки ми бачимо, що руками команди «Золоті панди» воно, скажімо так, прийшло до тями, так? Хто був ініціатором цього? Малювання? Так. Анна Ганджу саме показала. Саме на розробці нашого проєкту ми вибрали екологічний напрямок і, скажімо так, по зміні свідомості наших миколаївців. І в пошуку нових ідей ми звернулися до різних організацій, але нас почула Анна Ганджу, саме показала це місце, креативний простір «Понтон». І у нас зразу виникли ідеї, що можна зробити. Дала волю фантазіям. Дала волю фантазіям. І ми з дітьми розробили спочатку ескіз, що можна було, узгодили його і почали роботу саме над цим. Ми знаємо, що 8 червня вже відбудеться півфінал всеукраїнського проєкту «Відкривай Україну». Це не тільки така гейміфікована платформа, так, для покращення міста, також це ще і конкурс. Це конкурс, так. І, до речі, півфінал є третім етапом. Перший етап був шкільний, другий – міський. І третій етап – це саме півфінал, де ми зможемо представити свої проєкти, те, що ми робили, розказати, що ми змінили. І, скажімо, тут буде саме боротьба за те, щоб потрапити у фінал. Чи зможуть звичайні містяни, миколаївці, прослідкувати, як буде відбуватись ось цей півфінал, можливо, навіть повболівати за вас? Я думаю, що так, але ми ще точно не знаємо, що саме буде, в якому форматі буде проходити, де це буде проходити у нас в місті, тому що саме у нас в місті буде відбуватися фестиваль інновацій. І сюди з'їдуться із Одеси, Херсону, ну і Миколаївської області. Тобто Миколаїв стає посередком точкою. А чи є у вас якісь ідеї щодо проєктів на півфінал? Ну, я так розумію, ми будемо презентувати те, що ми вже зробили. Це саме презентація буде діти. Ми там вже продумуємо, що би можна було зробити. Можливо, ви нам підкажете, у якому форматі буде сама презентація, тобто всі будуть виходити на ось цю стену, чи ще невідомо. І нам не казали, тобто, ще. Тобто повідомлять вже ближче до самої дати. Так, ближче до цієї дати, але ми так думаємо, що у вигляді агітбригади розповідь про те, що ми зробили, нашу мету, ціль і донести інформацію саме до людей, що саме ми робили на. Якщо не помиляюсь, то на базі вашої школи так само створено ще радіо, правильно? Так. Чи функціонує воно зараз? Так, звісно, кожен день у нас проводиться зарядка. Так, зарядка. От я зараз, мені потрібно її обновити трохи. Музики додати нової, інформаційні хвилинки. Радіолінійки кожен день. Такі. Так. Ну що ж, ми бажаємо вам успіхів, сподіваємося, що ну ось ми бачимо, що дійсно. Коли люди прагнуть змін, вони відбуваються, незалежно від того, скільки вам років, де ви навчаєтесь, де ви знаходитесь, ким ви працюєте і тому подібне. Головне бажання, друзі. Дякуємо за візит, дякуємо за чудові справи. Те, що ви робите насправді. Так і бажаємо вам пройти далі до фіналу, ми будемо за вами обов'язково слідкувати. І вболівати. Дякуємо вам.